Карантинним пільгам ЗАСЬ Кабмін дозволив відключати комунальних боржників, незважаючи на карантин. Ці зміни запрацювали в Україні з 20 серпня, але від тепла, води і світла ще нікого не відрізали. Підприємства, що надають комунальні послуги, зараз розсилають боржникам попередження. Яка ситуація у Дніпрі, дивіться у нашому сюжеті. Водопостачання, опалення, електроенергія та газ. Якщо є заборгованість, зручностей не буде. Відповідні зміни до постанови затвердив уряд. Вони набрали чинності з 20 серпня. Відтепер українців з боргами за комуналку відключатимуть від послуг. Виняток один. На території України на період дії червоного рівня епідемічної небезпеки та протягом 30 днів з дня його скасування забороняється припинення чи зупинення надання житлово-комунальних послуг громадянам України у разі їх неоплати або оплати не в повному обсязі. Відповідні зміни ухвалили в законі про внесення змін до деяких законодавчих актів України, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню коронавірусної хвороби. З моменту його ухвалення у березні 2020-го підприємства, що забезпечували українців водою, теплом і світлом, безперервно надавали послуги під час карантину. Люди їх отримували, але з різних причин не оплачували, зазначають УКП «Дніпроводоканал». В період карантину ситуація усугубилася, тому що дуже багато абонентів прекратили платити. Пользуюсь моментом того, что мы не могли применить к ним никакие условия по ограничению услуги. На сегодняшний момент мы начинаем проводить работы по обмеженню. Это коснется всех абонентов-должников, но прежде чем отключить любого абонента, мы ему высылаем уведомление за 30 дней и даем ему возможность принять решение по оплате. Отримавши таке сповіщення, боржник має звернутися до Дніпроводоканалу. З кожним абонентом, зазначають УКП, спілкуються в індивідуальному порядку. На кінець серпня 2021 року дніпряни заборгували за послуги централізованого водопостачання та водовідведення 426 мільйонів гривень, бюджетні установи – 13 мільйонів, ЖБК та ОСБ. ОСББ мають 14-мільйонний борг. Інші організації не сплатили водоканалу 88 мільйонів. Загалом споживачі завинили 541 мільйон. Отримували дніпряни в карантин і блакитне паливо. Після затверджених змін Дніпрогаз почав розсилати боржникам досудові попередження. У період карантинних обмежень акціонерне товариство Дніпрогаз підтримало рішення уряду про призупинення нарахування штрафних санкцій та пені за прострочення оплати за доставку газу і впровадження мораторію підтримало на підтримання газопостачання за борги. Незалежно від зміни законодавства, Дніпрогаз продовжує здійснювати розподіл блакитного палива мешканцям Дніпра та Дніпровського району. На 1 вересня 36% клієнтів Дніпрогазу мають заборгованість за розподіл блакитного палива. Це майже 22 мільйони гривень. Для порівняння, на 1 вересня 2020 року борги мала майже половина клієнтів. Кількість боржників в період карантину зменшилась на 13%, але їхні борги зросли на 7 мільйонів. Що ж до тепла, то його в оселі Дніпрян постачає дві компанії – Коменергосервіс та Теплоенерго. Від послуг вони нікого не відрізають. Навіть попри те, що новий опалювальний сезон підприємства розпочнуть зі спільним боргом від населення у 925 мільйонів гривень. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».